23 жовтня, понеділок, 20-го тижня після зіслання Святого Духа. Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Луки. В той час просив Ісус один з фарисеїв, щоб їв з ним. І увійшов Ісус до фарисея в хату і сів за столом. Аж тут жінка, що була грішниця у місті, довідавшись, що він був за столом у хаті фарисея, принесла алябастрову плящинку пахощів і, ставши вся у сльозах коло ніг Ісуса ззаду, почала обмивати слізьми його ноги і волоссям своєї голови обтирати і цілувати ноги і мастити їх пахощами. Побачивши те, фарисей, що запросив його і міркував собі, кажучи: «Якби це був пророк, він знав би, хто і яка це жінка, що торкається його. Це грішниця». Тоді Ісус заговорив до нього: «Симоне, маю тобі щось сказати». Той відповів: «Кажи, учителю». Двоє боржників було в одного позикодавця. Один був винен 500 динаріїв, а другий 50. А що вони не мали звідки віддати, він подарував обом. «Котрий, отже, з них більше його буде любити?» Озвався Симон і каже: «Гадаю, той, якому подарував більше». Ісус сказав до нього: «Судив ти добре». І, обернувшись до жінки, промовив до Симона: «Бачиш цю жінку? Прибув я у твій дім, і ти не дав мені води на ноги, вона ж слізьми обмила мені ноги і витерла своїм волоссям. Поцілунку ти мені не дав, вона ж відколи я війшов, не перестала цілувати мені ноги. Оливою не намастив ти голови моєї, вона миром пахучим намастила мені ноги. Тому кажу тобі, прощаються їй численні її гріхи, бо вона полюбила багато. Кому ж мало прощається, той мало любить». Потім сказав до жінки: «Прощаються тобі гріхи твої». І почали ті, що з ним сиділи за столом, говорити між собою: «Хто це такий, що і гріхи відпускає?» До жінки ж промовив: «Віра твоя спасла тебе, іди в мирі». І вчорашнє, і сьогоднішнє Євангеліє, якби поруч з особою Ісуса Христа, головним героєм роблять жінку. Вчора мати, яка втратила свого сина, мати, яка є, вже є покривджена своєю долею, тому що є вдовою, втрачає також того, хто був її підпорою. І сьогодні знову жінка, яка є грішницею, але яка вміла в Господі побачити того, хто може привернути або повернути їй її гідність. Як вчора, так і сьогодні ми також бачимо людей, які дивляться, який є різний цей погляд. Насамперед дивляться на горе матері, яка плаче за своїм сином, йдуть в цьому похоронній процесії, неначе як такий знак солідарності, оплакування, і не так померло, як долі його матері. Сьогодні бачимо також Симона Фарисея, який запросив Ісуса, але не вміє бачити серцем того, що відбувається. Дивиться і оцінює тільки очами. Знає, дав вже оцінку людині, тобто знає, що ця людина є другої категорії, не є такою досконалою, як він. Знає, що як їм не місце в його домі, тобто грішникам не місце в домі, так само не буде місце їм і при Бозі. А тут Господь вчора повертає життя, сьогодні відпускає гріхи. Вчора повертає матері сина, сьогодні показує про милосердя Боже, про те, що як Бог набагато великодушніший і набагато добріший від кожного з нас і від нашої досконалості. І вчора, і сьогодні Ісус є той, хто збуджує захоплення,
бути поруч нього, шукати його в щоденному житті, ніколи не залишить нас без цього погляду віри і захоплення. Ким він є, що відпускає гріхи, ким він є, що повертає життя, ким він є, що привертає гідність, ким є він, який прийшов до мого життя, щоб мені своєю присутністю освітлити його, показати нову перспективу, новий шлях. Господи Ісусе, в дорозі нашого щоденного життя будь завжди посеред нас. Допоможи нам і втвори наші очі, щоб ми могли бачити, як ти дієш у світі, як ти є поруч із кожною людиною, як ти є поруч із нами. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.